Радісна дітвора вже в залі лялькового театру в Ужгороді. Вмостились на м'які стільці, з нетерпінням чекають акторів. І ще трішки поплескаємо. Ну, ми розпочинаємо приємного, спокійного перегляду. Софійка з Донеччини. Дівчинка в Ужгороді вже майже 2 тижні. На ляльковій виставі, каже, вперше. Очікування грандіозні. Я б хотіла відчувати веселі емоції, щоб на сцені грали актори, які приносять не тільки нам радість, але вони були щасливі від того, що вони грають цю роль. Нарешті в залі погасили світло. Розпочалась вистава. Та схаменіться! Ой, неділенька ж посвята! Вибачте, мамо! А обідати вже час! Дякуємо, мамо! Дякуємо, тато! Чекай! У головній ролі Хома. Він впіймав щуку та відпустив. Взамін та йому пообіцяла виконати бажання. Всі, крім одного. Неможливо примусити сміятися, ані закохатися. Казку «Хома та щука» актори ставлять вже не вперше. Це драматична п'єса, яку написав Марко Кропивницький. По щучому велінню російська казочка. А Марко Кропивницький переробляє казку, сюжетну лінію на українську ментальність. Там Іванушка-дурачок, де все йому ледацюги-ледарюги дається. А тут 2 брати. І один роботящий – Хома, а другий – Гаврило, трошки такий лінивий і наговорює, підбріхує на брата, батька. І тому йому допомагають вищі сили. Всі діти з числа переселенців. Для них ця вистава безкоштовна. Батьки кажуть, щиро вдячні керівникам театру. Адже вистави дають змогу, бодай на деякий час, забути про ті проблеми, від яких дітям довелось тікати з рідних домівок. Ми переселенці і знаходимося на даний момент як біженці. І діточок на виставу привели. Ось тому... Звичайно, що я з онукою приїхала, звичайно, що дуже до... подобається. Перше, якось так не вийшло там у нас вдома, але ж тут ми дуже мріємо подивитися. У театрі розповідають, не могли бути осторонь подій, що нині відбуваються в країні. Це ми вже 2-й місяць проводимо вистави для дітей, переселенців, які в нашій області, які, зокрема, в Ужгороді знаходяться. І вони через волонтерські центри проводять свою реєстрацію і по списках там, чи по талонах, чи по афішах, чи домовленості усі. Ми їх завжди раді чекати на наших виставах. Тепер у травні ми проводимо так, кожної середи і четверга вистави о 16-й годині. Діти можуть приходити по запису через волонтерів або ж самостійно з батьками. Афіша вистав розміщена біля входу в театр.